Ух ты! Вон еще какая-то хуйня стала дымить. Ага, вон там тоже дымовую въебало. Вспышка на 12. Угу. Санчика уже не видно. О, опять. А, це це ур. А, це да, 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 да. В'їбе так, що пізда. Да. Ух ти. Буде мініядерний взрыв. Блокбастер. О. Ох, красота. Твою мать. Нет, а тут той, это, блядь, шнур, пи, да? Да, да, да. Це типа для розмінування. Устройство розмінування. Вони минулий раз туди справа від зупинки рукою. Друга пішла. Він закидав просто шнур, який потім підриває. Да. І лезь. Ах! Крышечно! Ха-ха! На звездку! Горинич с нашей стороны, в сторону дороги, на лицей. По нам не працюють. Тут блокбастер. 10-го, 10-го, 11-го, всюди.